Зі шкільної парти на завод. У Росії в пошуках підтримки економіки здатні на відчайдушні кроки. Тамтешні законодавці збираються дозволити працювати дітям з 14 років. І навіть без батьківської згоди на те. В умовах економічного санкційного тиску недружніх до Російської Федерації держав – робота, а значить прибуток підлітка – це ще й фінансова підтримка сім'ї, виховання у ньому почуття відповідальності. З пояснювальної записки до проєкту федерального закону про внесення змін в Трудовий кодекс РФ щодо питань регулювання праці працівників у віці до 18 років. Ще зовсім нещодавно кремлівський диктатор вихвалявся – у його королівстві справи йдуть краще не буває. Мовляв, і інфляція знижується, і рівень безробіття ледь не на історичному мінімумі. Та на восьмому місяці повномасштабного вторгнення у Росії інше заспівали. Ми бачимо, що санкційний тиск посилюється та зачіпає серйозно і наших партнерів в інших країнах. Санкції дуже потужні. Їхній вплив на російську та світову економіку применшувати не варто. Відмежуватися від їхнього впливу буде неможливо. Ельвіра Набіуліна, голова Центрального банку Росії. Від початку повномасштабної війни в Україні Євросоюз затвердив уже 8 пакетів санкцій проти Росії. Загалом РФ – рекордсмен за кількістю обмежувальних заходів в історії. Санкції торкнулись понад 9 тисяч російських компаній та фізичних осіб. Це більше, ніж було введено проти Ірана, Сирії та Північної Кореї разом. Росія зараз має втрати на кожному зі своїх економічних напрямків зовнішньої торгівлі. Так само їй важко закуповувати складові запчастини для виробництва озброєння. У Пентагоні вважають, Росія втратила в Україні половину своїх основних бойових танків. Друга армія світу використала і більшість високоточних боєприпасів. Через санкції Кремлю не лишилося нічого іншого, як просити допомогу у своїх нечисленних союзників. Дрони-шахиди, якими бомбардує українські міста, у Ірану, а снаряди для артилерії та ракети малої дальності – у Північної Кореї. Виходять різні компанії з ринку Росії, і це не лише удар по економіці Росії, це удар по, відповідно, настроям. Тобто, якщо всі компанії, які, ну, наприклад, Макдональдс, наприклад, постачальники одежі, виробники авто, тобто Росія стає ізгоєм, і це стає відчутно саме в тривалому періоді часу. Все важче Росії пояснювати своєму суспільству, що йде якась спецоперація. Всі розуміють, що це війна. Кількість бідняків у Росії, за даними ЮНІСЕФ, у 2022 році зросте на 8 мільйонів. Цьогоріч зубожіння в дії добряче відчули батьки школярів. Підготувати до нового навчального року було не по кишені у 20 регіонах країни. Адже набір школяра десь у російській глибинці коштував в середньому 24 тисячі рублів. Це більше 14 тисяч гривень. В той час, як середньомісячний дохід одного з батьків – 15,5 тисяч або 9 тисяч в українській валюті. На витрачені ж на війну в Україні кошти можна було б зібрати у школу всіх 15 мільйонів російських дітей. Те, що вони стабілізували рубль, дало їм змогу продовжувати війну до цього часу і підтримувати свою економіку, підтримувати платежі, соціальні платежі населенню, демонструвати, що начебто в Росії все в порядку і начебто вони діють відповідно до свого плану. За даними Євростату, торік Росія була найбільшим постачальником природного газу та нафтопродуктів до ЄС. Проте наразі західні країни стрімко відмовились від російських енергоносіїв. Експорт газу до Європи впав майже наполовину. А от останній цвях у російську економіку додала мобілізація. Близько мільйона працездатних росіян втекло від примусового призову за кордон. Виїжджають найбільш заможні, найбільш трудоздатні, ті, які можуть знайти для себе роботу і мають можливість влаштуватися за кордоном. Тобто це та частина населення, яка приносила більшу частину, враховуючи все населення. Тобто це виїжджають краще. Тим часом через введені проти Росії санкції до окупованого Криму вже повертається українське. Оксана Шнайдер, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».